Менш ніж за два тижні Україна почне сортувати сміття. З 1 січня набирає чинності відповідний закон. Натомість у багатьох дворах і досі немає окремих баків, а там, де є, всі відходи забирає одна машина. Чи готові українці розділяти сміття і хто все це перероблятиме, дізналася Поліна Спасенко. 10 кілограмів сміття за тиждень нагромаджує середньостатистична українська родина. У масштабах країни це майже 50 тонн за рік, більшість з яких їде гнити на звалищах. На цій київській станції відходи сортують. Для кожного різновиду свій контейнер. Найшвидше наповнюються три. Є папір, є скло, є третій літр – це ПЕТ-пляшка. Такі пляшки – чи не найцінніша сировина для перероблення, каже киянка Євгенія Ратовська. 500 євро за тонну. З цього можна виготовити флісові светри, зробити поліестрову тканину і платічки шити, або синтепон і наповнювачі для ковдри. Я дуже здивована, що вони роблять взагалі в океані, в річках і в лісі. Це треба збирати і переробляти. Сортувати сміття від 1 січня має вже вся країна. Окремо упаковки, придатні для перероблення, окремо органіка, що поїде на звалище. Для цього в кожному дворі має бути два види контейнерів. Щоправда, подекуди не потріб і досі збираються в ось такі інсталяції. Органи місцевого самоврядування мають забезпечити достатню кількість контейнерів для роздільно собраних відходів. Полігон не має права прийняти відходи без попереднього сортування. Тобто ми маємо видалити деякі фракції з відходів, а потім тоді вже направляти їх на захоронення, на карту полігону. Киянин Ілля сміття вже давно виносить у двох пакетах. В одному – пластик, в іншому – відходи з кухні. Так, каже, всі його зусилля марні. Наблюдаю за роботою комунальних служб. Ми бачимо красиву оранжеву машину, яка вигружає сперва баки з органікою, а потім слідом туди забирає той же бак, куди сложено пластик, стекло. Як працює система двох баків, добре знає і пані Валентина. Каже, таких свідомих мешканців, як Ілля, на пальцях перелічиш. На чого треба у людей розсортувати, у головах? Некоторі їм все одно. Ну, іде, кинуло і все, і пішло. Воно навіть не думає ні про що. Утім, у чиновників на це своя думка. Кажуть, відповідальність за сміття мають нести не лише громадяни, а й виробники, які пакують товари. Вийшла на ринок бутилочка, її треба прийняти на якомусь приймальному пункті, в контейнері, перевезти і переробити. От за ці послуги сплачує виробник. Скільки сплачуватимуть виробники за перероблення упаковок і чого це коштуватиме покупцям, наразі питання. Відповідний закон іще не прийняли. На сьогодні сміттям завалено 7% території України. І щодня ця площа більше. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, Андрій Ярковий. Новини телеканал «Інтер».